Юлія – одинока мати двох доньок – Ані та Насті. Усі вони живуть на зарплатню у 4 тисячі гривень та ще й орендують квартиру. Дівчата ходять у садочок номер 182. Нещодавно у Юлії виник конфлікт із батьківським комітетом. Жінка завжди здавала батьківські внески, та на килим не змогла. Через це інші батьки почали їй навіть погрожувати. Пішли как бы, от родителей, от родительского комитета угрозы о том, что если у вас нет возможности, переходите либо в другой сад, вам здесь делать нечего, либо ищите другую работу, подрабатывайте, либо отлаживайте каждый день по 2 гривны. Ну, как бы это несущественно. И еще одна была смс в Вайбере о том, что Юля будет хуже не вам, а вашему ребенку. Батьки впевнені, що садочок без поборів зруйнується. Навіть незважаючи на те, що з міського бюджету за рік виділено близько 300 тисяч гривень для заміни вікон та ремонту у 182-му дитячому садочку. Якщо б не батьки, які щось влаживають в садики, в школи, то вони просто розрушились би. Найбільше Юлія переймається відношенням до своєї донечки у садку, бо помітила, дитина стала неохоче ходити до закладу. Вихователі ж кажуть, що не приймають участь у конфлікті та не ставляться до дитини упереджено. Це батьки. Вони там, що одне, що, наскільки я зрозуміла, що сказали, що це робиться для дітей. І вашій ж дитині буде хуже, якщо щось вона не буде мати. У департаменті гуманітарної політики міста стверджують, вони не регулюють збір коштів батьківським комітетом. Хоча й не проти подарунків для підлеглих закладів. Від конфлікту, що виник, посадовці відхаращуються, бо вважають, що не можуть впливати на батьків. Всі діти виховуються однаково. І абсолютно однаковий підход до кожної дитини. І якщо будуть зафіксовані факти якогось предвзятого відношення, то це буде пересікатись будь-якому випадку. А впливати на батьків не ми, не адміністрація закладу не може. Наразі, за словами однієї з учасниць конфлікту, батьки групи «Зіронька» збираються подавати заяву до поліції за наклеп на Юлію. Анна Марія Чеберяк, Вікторія Машкіна, Роман Тищенко, телеканал «Відкритий».